Якоїсь такої дуже внутрішньої історії через оцю мрію про Семполі, яка вже завтра стає абсолютно реальністю. Думайте про те, за що ви вдячні сьогоднішньому дню. Він ще не закінчиться, але я впевнена, що в ньому вже було багато всього, за що ми можемо сказати дякую. Можливо, це люди, можливо, зустрічі, можливо, емоції, можливо, сама можливість бути тут, місце, природа. Те, за що ви вдячні, це ваш ресурс, воно ваше. Що би з нами не відбувалося, цього у вас вже ніхто не підбере. Я дуже вдячна кожній і кожному з вас за те, що програма буде рости завдяки вашим зусиллям, вашій роботі. Я бажаю нам всім ресурсної, теплої, повної вдячності, співпереживання, роботи на дорозі. Сен, привіт! Запрошуємо вас на борт літака «Мрія Сен». Авіакомпанія «Едкемп Україна», її командир і командир лайнера Олександр Елькін та бортпровідниці, тренерська команда запрошують вас у захоплюючу подорож Сен. У вас є 90 секунд на те, щоб розповісти свою історію доброти. Але пам'ятає ваш партнер, що він має що робити? Не мовчати, а що? Вдумливо слухати. І наше завдання з нами – навчитися тренувати оцю свою стійкість. Запитує його домашнє завдання, але він нічого не зробив. Полінка увечері лежить у своєму ліжку і не може заснути. Іванка підійшла до друзів у школі, щоб на перерві погратися разом із ними. Але ніхто не захотів бавитися з нею. Наша місія – вчити дітей повертатися з цих зон, збудження і пригнічення, ну, зону все гаразд. Загодовано у тому вислові, який ви отримали. І найголовніше, на вашу думку, як це відгукується у вашому тілі? Як ви це можете відчувати? Що це за стаття? Що потрібно зробити? Проведіть цю дію за інструкцією, яка написана на цьому листку. І, будь ласочка, саме зісканіть себе. Считайте самовідчуття, що в тілі відбувається.
вітаю вас всіх вже тепер. Вони дуже чекали на нас. Пройшли 240 годин підготовки для того, щоб мати змогу передавати цей досвід вашим людям. Ті пізнання вже не працюють, тому що вони дуже швидко зростають і шляхи пошуку цих знань дуже різноманітні. А от питання життєвої стійкості, питання співпереживання, творення колективів, вирішування складних проблем, критичного мислення – це те, що дає людині далі можливості. Спочатку напишіть ваше ім'я та прізвище. Попишіть свої очікування від нашого тренінгу, від принципів, від розвитку цієї програми і напрямку української освіти. Поділіться вашим добрим думкам. Запустимо нашу мрію.